Іноді так буває, що нам потрібно змінити геометрію об'єктів, що є на мапі. Наприклад, в цьому кварталі можна побачити, що будинки не зовсім добре намальовані та знаходяться не на своєму місці, не відповідають тому, що є на нашій мапі. Для цього ми будемо використовувати функцію «Замінити геометрію» з плагіну «Utils». Плагін Tube. Вона знаходиться в меню ще інструменти Replace Geometry. Як працює ця функція? Для того, щоб замінити об'єкт або змінити його геометрію, ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо точка за точкою вирівняти цей об'єкт. І таким чином наша геометрія буде змінена. Якщо нам треба робити таких операцій багато, для цього ми скористаємося функцією замінити геометрію. Для чого ми використовуємо цю функцію? Для того, щоб зберегти історію змін, які притаманні певному об'єкту. Наприклад, цьому. Подивимось Ctrl-H. Ми можемо побачити всю історію редагувань цього об'єкта. Тобто, якщо ми бажаємо зберегти її, то ми будемо використовувати функцію замінити геометрію. Як це працює? Для того, щоб було простіше це робити, ми створимо новий шар JOSM. І ми можемо побачити, що наші об'єкти на шарі іншому стали блідими, і їх трошки видно, що повинно нам допомогти. Тобто тепер потрібно, використовуючи інструмент Building Tools, накреслити новий об'єкт. Це, мабуть, у нас якась тераса. І тут ще інша веранда. Тобто ми створили інший об'єкт. Для того, щоб поєднати те, що є, з тим, що ми накреслили, нам потрібно ці два шари об'єднати з другу з другом. Вибираємо мерч, вибираємо шар, до якого ми бажаємо внести інший. Так, ми можемо побачити, що у нас два об'єкти перетинають один одного. Тобто первісний об'єкт і інший об'єкт, який ми створили. Якщо ми їх виділимо обидва, ви можете побачити, що той, що ми намалювали об'єкт, містить 12 точок, його ID 0, тобто він ще не завантажений до бази даних. Інший об'єкт має адресу, складається з 4 точок і має вже ID, який був йому наданий сервером OpenStreet. Після того, як ми виділили ці два об'єкти, ми можемо змінити геометрію. Вибираємо інструмент Replace Geometry або скористуємось комбінацією клавіш, що нам багато зручніше. І ось ви можете побачити, що відбулася зміна геометрії об'єкту. Якщо ми спробуємо подивитись історію змін цього об'єкту, то вже ми можемо побачити, що ми всю історію зберегли, але додали додаткові точки. Ті точки, які вже були в даного об'єкту, вони збереглися, і ми додали до них нові точки. Ось так відбувається процес зміни геометрії. Зараз я швидко спробую вам показати ще раз, як це робиться. Створюємо новий шар. За допомогою інструменту Building Tools і інструменту видавлювання створюємо новий об'єкт.
змінюючи форму так, як нам потрібно, видавлюючи всі потрібні нам елементи нашого будинку. Тепер ми виділяємо два об'єкти, два шари, об'єднуємо їх в один за вашим бажанням. Тепер знов таки виділяємо первісний об'єкт, наш новостворений об'єкт і замінюємо геометрію, використовуючи швидку комбінацію клавіш. Ось так відбувається зміна геометрії. Перевіряємо історію, якщо нам потрібно це зробити, але робити цього не обов'язково. Ось так. Історія об'єктів у нас збереглася, ми лише покращили зовнішній вигляд цього об'єкту.